Ви задавали мені раніше питання, а як це трапилось? Ну, ви знаєте, ну, різні, мабуть, полюси такі. Єрман Юрійович э, десь э, людина пов'язана з мистецтвом музичним мистецтвом. Віктор э, Бажан, э, э, зараз все, ж ми знаємо, що е, Громадські, може бути, діяч, знаєте, як так трапилось, що ви об'єднались. Ви знаєте, що я вам скажу, Олександр, що це було випадково. Я, до речі, там от є така вулиця, Верховинець, і я дуже часто їжу машиною. І я завжди, мій погляд на, на, ці, ну, на ці, ну зараз уже музей бажана. Але я знав, що там був Кім Григоріч, я, коли був молодий, я заходив туди, я бачив, я знайомий з, з ним. Але він був зачинений. А потім я побачив, що в якийсь там день, по-моєму, субота була, люди йдуть туди, думаю, що ж таке? ще? Я залишив машину і теж йду, йду, йду. Двері відкриті, я заходжу. І бачу людину, яку я знав десь, що є такий бажан. Я захожу, і коли я побачив цю оцю красу, я, знаєте, я подумав, Боже мій, хто ж це мог так зробити? Ну, і коли я це екскурсія маленька така була, я все це побачив, і ви знаєте, я зразу ж сів за рояль. А він каже, Герман, а можна, щоб я вам зіграв? Я говорю, Ну прошу. І він перше такий лунний сонату. Я говорю, ви що вчились? А він каже: Та ні, я раніше десь на баяні, а зараз я хочу вивчити. Я говорю, а як ви займаєтесь? А він говорить, а ви мені покажіть. І я з ним став десь займатись. Я, до речі, пам'ятаю, що на, на Заході там, в європейських країнах там навчаються після 60, і після 70 років, тому що тяга така до музики. Я відчув, що у ці людини дуже велика тяга до музики, до музики. До речі, і до фортепіано. Це ж надо. Він практично ну, не пам'ятає жодної ноти, у нього якісь такі. Папір у нього такий, і він пише якісь значки такі, я думаю, боже мій, і він хоче навчитися так музиці, що я був просто здивований. Я був вражений, що так і людина, яка має стільки клопіту, так, і він це. Все хоче навчитися. І коли я у нього буваю в музеї, він каже: Герман, покажіть мені далі, я йому показую. В слідущий раз прихожу, покажіть мені далі, я показую, а він щось записує. І на слідущий раз він грає, ви знаєте, грає. Я думаю, що все рівно в, в кожного людини є часточка Бога. обов'язково. Як Сент Запер говорив, кожна дитина має талант, ну це має талант. Але у кого більше, у кого менше. А у кого, вибачайте, як у генієв. І от я думаю, оцей музей, оці картини, оце, що там я побачив, і коли я побачу, що людина ще й хоче навчитися музиці в свої роки, в своїй зайнятості. От я думаю, що е, така часточка від Бога у нього є. Це уже геніальне, на рівні геніальне. Ви ж сказали <риклад> таку важливу річ. Ви сказали, да. що людина хотіла цього, вона цим горіла. А це, важливо, так, це, ж, це ж важливо. Більшість людей не хоче. А це ну, трагічка. Ви ну, пам'ятаєте під час а... так, я буду перебив... да. Такі, До речі, такі люди, я думаю, навіть не живуть. Бо вот вони їм кажеться, що це їх життя, а вони не живуть. Бог дає знову-таки дає шанс людині, щоб вона прийшла в цей світ. І щось дарувало людям. От таке призначення Бога. Від це ем, випадок, що ми сьогодні можемо розмовляти. Вірно, так? Да? Да. Ну, це це да. Бога, це випадок такий. І тому ми повинні, от ви записуєте, ви хочете задати питання, вас це хвилює. Я вже в рангі такого, що зі мною відходить упоха, я абсолютно розумію. Ви знаєте, от мій друг Левченка, Григорій Левченко, керівник Калини, пішов That's недавно. Це для мене трагедія. Да. Це Кікабідзе пішов, а я ж його знав. Я з ним спілкувався в Полтаві. До речі, в Філармонії була така маленька кімната, де у нас було кафе. У Германа так називалось. І він там був, ми там спілкувалися. Я все згадав. Пам'ять повертає нас в минуле. І я відчуваю все більш-більш бомби біля мене. Вірно чи ні? Я, я це розумію. Ми ж не вічні. так? Але, як той же Григорій Левченко казав в своєму інтерв'ю, треба так прожити, щоб не було соромно. За свій слід на землі. І тому, коли ви кажете, що натхнення немає, він не трудиться, він не хоче, та це вже, знаєте, страшно страхіття. Ну, для життя такої людини. Пустимося от в реалії життя, те, які є. На сьогодні переважна більшість людей не вміє грати на музикальних інструментах. Тому що вони навчились. Так, да, вони не навчились. Я знаю, знайомий з багатьма людьми, які вчилися в музикальній школі, на фортепіано, в тому числі. І побросали, і... закинули, закинули ноти ті, і. Сашенька, сказали, Сашенька, нарешті, тільки нарешті була розмова, до речі, Перехрете. Ми з ним по годинам розмовляємо. Він так хоче приїхати в цей офіс, тому що він знає, що ми вже от тут от ведемо такі і він веде у себе в Львові. І він, коли ми з ним розмовляємо, і ця тема є, він каже: Герман, мабуть, ви вже останній от викладач, який піднімає це питання. От Отка як яке от, тіло повинно бути вільне. Але головне викладач з першого уроку, та, від, дитина, що? Вона зачарована світом. Зачарована. Mm -hmm. І це головне. кожен маленький хлопчик, дівчинка особлива, вони в красі ще, Вони хочуть вони от Бога, вони хочуть танцювати, співати, декламувати в театр, любити так. У мене, до речі, в 4 роки я пам'ятаю завісу червону в театрі, як вона відкривалась і пішо, пішла вистава кот в сапогах була. Я навіть це пам'ятаю. Я пам'ятаю колір завіси. І коли викладач з першого року, а ну, оці нота, а от ця нота така, а вот...» все, він, він все робить. Щоб бути ненависть до цих уроків. Оце вот головне. Тому, на жаль, дівчинка на перший рік, Боже, яка вона талановита, Бо другий рік, да, вона на академ-концерт приходить, бантим, батьки так хочуть, щоб вона була красива. Але десь на третій рік вона вже не хоче займатися. А чому? Я для батьків кажу, коли. Вона займається з першого року. Батьки, коли вона займається вдома, не телебачення футбол, повинен батько, як би це не було для нього хороше, так і цікаво, а вони все зробити, щоб тиша була в цьому домі, щоб з кухні не було лязгіт кастрюль, а щоб вони були поруч, а може бути допомогли. І щоб ця музика, перші, ті ж е, гусі, так? щоб ввійшли в, в, об... в душу і батьків. І щоб дівчинка грала для них, як на концерті. Це буде окрема розмова, коли я буду за фортепіано, я буду це показувати. Є ж... І от це, на жаль, от це дуже погано. Є ж люди, в яких немає слуху. Такого Вони не, буває. не буває. Не буває. Ну, Саша, такого не буває. Я ще не зустрічав. У мене, я пам'ятаю, коли я прийшов в музичне училище, мені всі скинули всіх негативних учнів. Що у нього немає слуху, у нього немає здібності, у нього немає то він не хоче займатися. Вибачайте, Такого не буде. Навпаки, у мене були такі учні, які були ну, за штампом. штампом. Це бездар. бездре. Mm -hmm. mm -hmm. І викладач, коли каже, що це бездар, він нічого не слухає, Так? він нічого не слухає. Це трагедія для життя, що він викладач. Тому я кажу, такого не буває. Треба так займатися, знаючи, що, може бути у нього не такий може талант, абсолютний, там слухалі, і ще якийсь, якісь... а він повинен, викладач, все зробити, щоб він розвивався. Розвивався. Тому скільки я можу. Білаш, Білаш, Олександр Білаш, дуже відомий наш композитор, да? поет. До речі, мій друг. Теж немає. Він поступав в музичне училище, він не поступив в полтавське училище. Сказали, він бездар. І таких, і таких прикладів дуже багато. Так це вже людина, яка він грав вже на Баяні тоді, приїхав в полтавське музичне училище. Він е, пізніше тоді поїхав, мабуть, туди, на Захід в івано Франкос поступив. А дитина, тим паче, вона ще не розуміє, і от ми повинні розвивати цей слух. І цю любов до музики, до мистецтва ми повинні розвивати. Тому я і хочу з бажаном зробити, зароби, ну, допомогти зробити от ту школу приватну, до речі. Яка може бути мета навчання От Дитина навчається, вона розуміє, вона ж не стане музикантом, да, який виступає на сцені. Молодець. Тобто, угу. це для, для себе, як ви кажете, для своєї душі, щоб, щоб розкритися, щоб, щоб зняти оцей тягар, який майже у кожної людини є, отут, всередині, всередині душі. От знаєте, Все. Люди, Люди закомплексовані. Я, я, я згоду розумію. Сашенька, справа в тому, що ти задаєш такі питання, що це може огромну тему розвивати. Це прекрасне питання, дуже влучне. Що я скажу? Так, да, Для себе. Тому я казав, що всі б ми в країні вчились би музики. Музика це мова. Як українська мова, до речі, Українська мова як музика. Є навіть стихи, по-моєму, Кріщенка. Іде розмова, біля криниці, і музика звучить як музика. мені. Ви знаєте, Тоді це мова, і вона вже знає. І ця мова йде в серце і в душу. Тому я кажу, це, це ті якості розвиваються для людини. Розвивається уміння творити. Знову-таки, суть Бога, уміння творити. І яку б він спеціальність не вибрав потім, він може бути тим, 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 але творчість через музику вона буде йти в його професію. До речі, всі лауреати Нобелівської премії, Боже мій любої професії, підрахували. Всі вони в дитинстві займалися музикою. Це випадково? Ні. Музика, як і шахмати, до речі, тому і кажуть, що шахмати це теж, мистецтво, вони, вони розвивають глибинь, ну, ли, розумності. Я знаю, як <ква> і вислів. <он, ква> Музика це безсознательне упражнення душі в арифметиці да. А я зараз прочитав таке, що у піаніста руки як слуги розуму. От коли ти розумієш, він розуміє, що він грає, і руки повинуються, вони коли розуміють, вони творять все, що треба. Власний досвід можу сказати. Я бринчу на гітарі, ну, це примітивне бринчання. Ні, ні, все хороше. Це все примітивне. Я працюю в сфері бухгалтерського обліку, консультантом, і більше 20 років. І ці 20 років я вирішую ребуси. Ребуси з бухгалтерського обліку, з оподаткування, от складні ситуації. От 20 років я розрулюю складні ситуації. І буває таке, що кілька годин я не можу знайти рішення. От, не виходить з цікаво. Я беру гітару і oh. починаю бренчати якусь дурницю. Просто по струнам. І в мене щось там щось приходить в певний гармонійний стан, і я бачу рішення. І мені, мені допомагає це знайти рішення моєї. Бухгалтерської мови. Ну, ну, от ви, ви про це і кажете, що бринчання на гітарі вам дає, дає можливість сказати своїй професії те, що треба. Ейнштейн. Ейнштейн. Скрипка. Абсолютно вірно. От коли він був зайнятий, він грав на скрипці і все. І приходили у нього ті ну, а це... та мудрість і ті, це... <свісно> те, що він він інторив. англійський в з... забував. Шерохолм, Шерлок Холмс. Да, Шерл... Шерл... Та ні, ну багато таких. Більш того, я ж не дарма вам сказав про лауреатів Нобелівської премії, всі поети, всі літератори, всі, абсолютно, всі, десь в дитинстві і далі вони все рівно десь були з музикою, тому що всі літератори казали, Ну, пам'ятаєте, як блок. Там, де закінчується поезія, там починається музика. Як? От вже не можна нічого словами сказати, от там починається музика. І вони всі зрозуміли, що тільки музика. Ну, взять Володимира Галектіоновича Кароленка, нашого, ведь у нього ж усадьба, коли була там на Псле... да, там, да, Єрецький. Ну, в тому. Плані, да. То, м, у нього, він запрошував музикантів, і він потім писав, що кожне слово це музика, це те ж речення, як в музики. І тому, м, я думаю, його дуже важко читати, до речі, коли ти не музикант. От я його люблю, я, я зробив виставу Короленка і музика, і тому, коли його читаєш, я, я читаю його. Слог як музику. Я відчуваю всі коми, так? я відчуваю всі, як музиканти говорять, фермати, я відчуваю ну, все, що зв'язане з мовою музики. І тому ми кажемо, що це його слова озвучені музикою. Як вчора я зустрічався з Кімом Григоровичем Скалацьким, mm -hmm. він те саме розказував про вірші. Каже, вірші потрібно слухати як музику. Тоді ви зрозумієте, mm -hmm. якщо ви не слухаєте її як музику, їх, як музику, то ви їх не зрозумієте. До речі, да, у нас буде така. У нас е, дуже хоче приїхати Анатолій Матвійчук, поет, ми от е, у нас е, може бути так. Трапиться, що так хочеться Ліну Костенко. От у нього у, у, ну, у неї, що не вірш, то музика, да? Моє життя в скарбницю горя внесок. Заплачено сповна за все, за все, за все. І от эти три за все, за все, за все. Три цифра. І от ці три Опять таки, святі. що випадково? Ні-ні-ні. Оце все поезія від її Божества, від ці ліни Костенка. Моя душа як храм. З очима древніх пресак все бачить, все мовчить, все далі понесе. Все бачить, все мовчить, все далі понесе. Опять три. Поняті? Вот я, оце як музикант, я все... Почему мовчить душа мовчить. Потому, тому що моя душа мовчить, глядя, що робиться. Все бачить, вона все бачить. І далі понесе, а далі понесе її душа через її вірші. Вот вона там, а ми зараз читаємо. І це її душа через мій слух, вона йде до нас. А якщо це буде запис, вона йде до людей, от її душа йде до них. Зрозуміло, як, як це прекрасно. Ви Знаєте, от ви балакаєте, як музика наче лється. От у вас так, така розмова, як, як, начебто, ви граєте на фортепіано. Ну так, Це не випадково. А ви уявляєте, що. Мені що... просто прийшло на яку думку, я вам скажу. Не розмовляв до 23 років. Не роз... Я писав, писав, тільки писав. Чому я зараз добре пішу. Да. Знаєте, ще згадав. Є такий Станіслав Драгомирецький. Ну, я знаю хорошо. Да. Він також вас знає. Да. Він на домрі грав в оркестрі угу. на народних інструментів, хор народних інструментів. Каже, в дитинстві захотілося на скрипці грати. Віддали батьки до е, вчителя, а вчитель бив е, лі, лінійкою по пальцях. Каже, якщо я щось не те візьму, він по пальцям. І каже, проходив я кілька днів весь в сльозах. Каже, він мені відбив всю охоту до скрипки. Каже, я так хотів грати на скрипці. Так хотів. І... Ну, от Проблема він, він, знаєте, він е... лінійкою, да? Взяв на, на А інші словом буває, що ти тупиця, ти бездарь, ти і після цього дівчинка чи хлопець в слезах приходить мої. а не можна на викладача, а вони не хочуть грати, і все. От вам і фінал. От цих уроків. Ну, Оскільки. що ж таке, що це в нас в суспільстві таке. Це, це скрізь. Це просто ковром у нас такі відношення. Ми словами друг друга вбиваємо. Так. Да. Це жорстокість. Це, до речі, от тільки вчора я прийшов у Анатолія Матвійчука такий, навіть як, як сплеск, що. -ли. От його відчуття, що він пише, як, як багато людей, які зараз агресивні, Боже мой, я буду називати братом, сестрою тих, хто духовно багаті, знаєте, а їх все менше і менше. От вчора я тільки його. от таку біль, от таку біль. тому ми і кажемо, оці наші От э, бажання, щоб ми вот так зустрічали, щоб було в пресі, щоб було тут, И, як до, э, якомога більше людей. Я хочу запросити, От Завадський, наприклад, Ігор, Завадський биніс. Вчора у нього позавчора був день народження. Він два концерти зробив в Домі актора в Києві, повне зале, повне зале. Ми з ним теж маємо він Любить так спати до 12 годин. А працювати до трьох ночі. І ми десь в 12 ночі ми з ним по годинам розмовляємо. І як він каже, Боже мой, як навчають бездуховно викладачі, як нав Герман Юріч, ви викладаєте, я граю, я, Боже мій, як це важливо піднімати дух сьогоднішній. От це наша. Спілкуватися. Ті люди, які кажуть, я вірю в Бога, але в церкву я не ходжу. Мені не потрібна церква, не потрібні батюшки, не потрібні, Та, фіс... не, не, не потрібні ці служби, Ну, ну це переважно. може. Переважно більшість Ну, ну людей. Вибачайте. Переважно. Ну, і я, от у мене жінка, вона ходить в церкву, ну, Ми кажемо, що вона світає. Угу. Я не я, хоча батюшку, я буваю у нього, я розмови веду з ним, але. Але саме головне, Влад, що Бог в тобі ну, так же кажуть, що Бог душі. Але... Я ж не просто вам задав це. Да. Але не просто. А який Бог? А як він веде себе? А як він розмовляє? А як він творить там, де він працює? Пам'ятаєте, ми працю любимо, що в творчість перейшла, каже Максим Рильський, і музику палку що серце тисне, ну, Як гарно сказати. Да, у щастя людського два рівних є крила. Троянда виноград, красива і корисна. От коли красиве і корисне поруч, пам'ятаєте, я вам казала Платоні, красиві образи народжують красиві мислі, думки, а красиві думки народжують красиве життя. От повинно щоб... Тому що держава будується теж на красі як сім'я. Вітчизні відданість і в тому, як ріднити дружині дітям дому. М? У мене в голові стільки боїзів, <поєзії> чужої, до речі, я сам не пішов. Да. Але часу немає. От, таланту у мене такого немає. Але я все це хочу впитати своєю головою. І передати через музику, через слово, яке Бог дав мені після 20 років можливість розмовляти з людьми. І тому, коли я уроки доброти проводжу перед дітьми маленькими, боже мої, які вони шумливі, і тільки виходжу, вони всі мої, і в тиші. Я їм граю, Шопена, і Бетховена, і ми розмовляємо, але тільки, як казав, ніложними людями. Устами треба говорити з ними. Це як розуміти? Неложні? Да. А ти повинен бути як дитя, тільки вік уже другий, але як дитя, щоб вони оцю цю не відчували, щоб прийшов і став їм щось казати. Ні, от знову-таки душа, серце, от і. Ну, це природа, це таємничість природи, коли йде спілкування, і коли ти відчуваєш серце і душу е маленьких, Боже, як вони після, от в інтернаті ми часто, ми любимо та устрію, вони біжуть за тобою і кажуть: приїжджайте, приїжджайте, обіймають, обіймають. Не їм любові, доброти, це діти Бога. Ви зараз, так мені те саме, що я зараз у нія, сльози на очах буду в, в пам'яті, як слухали діти, і як вони відповідали своєю любов'ю за те, що ти з ними мав розмову. А в дітей, в яких все є, то вони не такі не такі відкриті. Чому я? У вас спитав за церкву. От ви кажете, що обов'язково потрібно проводити концерти в якихось окремих залах, щоб там все було гарно, гармонійно. Як в церкві, так, і... до речі. Да, так як в церкві. Красиво, тільки красивим. Тільки красиво. І ви не припускаєте, що це можна проводити десь просто на вулиці, на базарі. Що це може бути на базарі стояти рояльно? Ну ні, на базарі можна проводити, коли йде виборна кампанія. Ми теж так проводили. Стар, Стар, сказав, на базарі. Да, в, центрі, ну, в центрі міста. Ні, в центрі міста, але в центрі міста В центрі міста бути, біля театру. Вибирають яке місто? Там, де красиве, все рівне. От у нас, ну, у нашій Полтаві беруть, ставлять помост, так? Так, його так, ну, щоб цим... роблять красоту. Ставить, щоб звук був красивий, звук теж повинен був, щоб було освічення красиве теж. Mm -hmm. І от коли синтез всіх мистецтв грає, то можна робити так. А чому я казав, що музеї Бажана ми будемо робити влітку от такі концерти? Теж травка повинна бути, так? стільці повинні бути, так? вірно или ні? Помост, фортепіано не таке, щоб там були всі фальшиві ці самі струни звучали, а красивий звук, що був. Можливо, вести розмову, щоб звук був, щоб тембр голосу до них дійшов. Вірно чи ні? Щоб можна було би спілкуватись, от тоді да. От. Рол. А як кобзарі? От кобзарі, уявіть, де, де? Той, ті давні наші часи, наша історія, вони ходили по пилюці, босоніж там, одягнуті їх хто зна по якому, і люди їх чекали, бо вони несли слово правди в му. Так люди не тягнеться. От, вони просто де стоять, коли не було этих технічних всіх е, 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 діл, так? боже мій, люди тягнуться. Скільки, ну Я ж то був директором філармонії, коли, е, коли ще не було от всіх наших е, е, телефонів і так далі, коли не було таких програм по телебаченню, 70, це, це жах. А коли люди в холодному залі, та же Раєчка Кириченка, Боже мой, вона і захворіла з, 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 з цього. Тому що вона виступала в холодних клубах, люди були в, що, в, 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 в таких шубейках. А артист, артист повинен виступати так, в артистичному костюмі. Пар шоу зерта, а вона виступала, вона дарувала людям. Людям своє мистецтво. Та каже, от так ходили, а зараз, а зараз. Концерт Два-три люди. Тому що а краще я вдома побуду. Краще я вот включу телебачення і посмотрю серіали, а там кров. От сьогодні включіть кров. Жорстокість. Як будто люди не розуміють, що себе показують. Нічого душевного. Ви привчаєте людей до вбивства. Вот що сьогодні по телебаченню. А гумор який? А який гумор від страхіття. Як же вам не соромно, коли наші гибнуть люди, а ви ніже пояса матом, кроїте. А що зроблять? Записують в цей момент запис а... а... оплесків тем дуже багато, Саш. Ну, дивіться, от, два підходи. Наприклад, один підход йти в народ, ну, тобто йти самим до людей і влаштовувати концерти там, де люди, де вони є. На завод, наприклад, або на фабрику, там якусь. або просто в центрі міста туди. Або інший підхід це запрошувати до себе, де там все зроблено, все вилизано, що називають. От два не, підходи. Є такі І такі. І, і, той, і той повинен. У мене дочка, артистка філармонії. Вона практично кожен день вона виступає. А я ж слідкую, вона ж приїжджає, а ми з нею маємо розмову, вона готується і так далі. Я ж знаю, філармонія зараз дуже багато концертів проводить. Дуже багато. І вони виступають там, де їх чекають і. Наші бійці, там, де чекають в госпіталі, там, де в філармонії, в цих чудових умовах. А як же? І люди ну, йду... Музика різна має бути. І, і, і ти має бути. Але все рівно. Музика різна, але все рівно Кожен концерт має своє обличчя. Кожен концерт. Просто так. Ну, я, ж, я ж чую, як вона готується. Вона... вона... Вона кожне слово, так, кожне слово <звучить> знає, що вона буде казати. І буде більше того, у мене ж дома як худ рада, і я, так, жінка, музикант за відділом музичного, і вона артистка філармонії. І ми всі, всі, що вона пише, що вона, вона, вона звертається до нас. І ми кажемо, оце, мабуть, обрати. а оце, да, це влучно буде. І вона готується кожному концерту, а як же? І от тоді концерт е, от має от це обличчя, має ідею, має тему. Не можна робити концерти просто так. Взяли саме, номера і так далі. Це вже не бу... ну це, це, це. це... Не буде тією ідеєю, яка повинна дійти до тих же сердець і душ тих, хто в залі. Тільки так. Як ви відноситись до простих інструментів, наприклад, дримба? Дримба, це береш цей простий інструмент. Дримба, варан. Кожен інструмент Це, А на що на, ньому втікатися до ворога. Та Боже мій, кожен інструмент, кожен інструмент має м, свої ті якості, де можна так перед ними уклонитися і сказати, як здорово, що ти граєш на цьому інструменті. Навіть на дрібні. Я думаю, навіть так у нас, колись ми мабуть зробимо програму спеціально органну музику. Тому що у нас є такі можливості привезти сюди орган і включити органну музику, і щоб зіграти і сказати, як люди тягнуться до органної музики. Коли органні зали є в містах, то а люди тягнуться, не можна квіточка дістати. Чому? Тому що органна музика йде з неба, вона йде від Бога. Вона іде. Вона йде е, від, від е, ну, тієї гармонії, яка була спочатку. Бог з чого що почав? З чого? Із слова. Спочатку було слово. І... Слово було, було... І, і, ні. І слово було Богу. Спочатку був хаос, а Бог зробив гармонію. І оця гармонія. Це. Слова, слово так, да, слово, ну, але потім, спочатку він зробив гармонію, да, і до сьогоднішнього що спершу було слово чи музика. І мій професор всегда казав: ні, з ритму, спочатку був ритм, спочатку був рух, а потім прийшло слово. І от ще не так, з, не незрозуміла. Сама магія музики, як на ваш погляд, що це таке? Що це за явище музика? Що це, от є людина, от всі ми люди, це певне, певне відособлене тіло від інших, відособлений об'єкт. Е, що таке? Музика. музика. Ну, хто, Кант сказав, по-моєму, що життя наше без музики було б нашою помилкою. Е, уберіть музику. Уберіть музику, життя вже не буде в своїй якості, красі, тому що, тому що живопис це теж музика. Живопис музика. І художники про це знають: що от ця краска лінії краска це є теж музика, закладена в красках. Ну, Тому і музика, для нас? Для нас? і музика це найбільший вид мистецтва, який грає на почуття людини. Вона торкається тих струн душі. Це ж природа. У нас же багато чого неясного. ясно. Воно нами управляє, ви це, Музика нами управляє. Це таємничість знову таки природи, яка вабить нас і кличе, кличе. От, це, ми хочем, от ви задаєте питання, тому що ви хочете пізнати таємничість, а таємничість у нас така природа, що ми багато чого не знаємо. От зараз йдуть серіали, фільми Зарубіжні, є там, де показують океан. Де показують, Боже, ми нічого цього не знали. А там все. а там все. От акули, я от побачив, як акули, як у них свій дитячий дім є, де, де вони народжують, це, це, вони, це у них спеціальне таке є місто. Да Боже мій, в природі ще багато що треба. І музика, в тому числі це такий вид мистецтва. Які торкаються ті струни, які ми не підозрюємо, навіть що ще може зробити та ж музика.